Друзі, привіт! Сьогодні 12 травня 2018 року. Ми знаходимося на класному крутому святі. І поки ми чекаємо нашого Тимофія, візьмемо інтерв'ю у наших гостей. Друзі, привіт! Перше запитання. Скажіть, будь ласка, що ми сьогодні тут робимо? Празнуємо хрестини. Хрестини в Тимофійчика. Зібралися похрестити нашого Тимофійчика. Ми зібралися на урочистість хрестин. Хрестини святкуємо. Скажіть, будь ласка, коли ви познайомилися з батьками нашого Тимофія, з Тетяною та Сергієм? Приблизно десь числа 1-2. Вчора. Серйозно? Вчора. Сьогодні ранком. Сьогодні. Серйозно? Так. Да. Годину назад. Годину назад? Так. Які емоції ви переживали, коли вас запросили на хрестини? Нічого. Тобі все рівно? Так. Да. Якось все одно. Нічого дивно, це вже закономірність. Тобто вони такі? Вони такі. Це нічого не зробиш. Так. Але ми їм вибачаємо кожен раз. Ні. Ні. Абсолютно ніякі. А ти як до цього відносишся? Мені також все рівно. Що ви сьогодні подаруєте маленькому Тимофію? Гель для бриття. Магніт. Магнітик на холодильник? Так. Да. І все? Так. Да. Фрукти. Багато? Так. Да. Кружку. І все? Да, і солдатики вже. Викритка. Нічого. Откриточку. 30 гривень. Як ви можете описати Сергія, батька нашого Тимофія? Поганий. Він тобі не подобається? Ні. Хитрий. Він хотів розвести на пиріжки. Зелений, страшний і недобрий. Спочатку злий, потім добрий. Добрий, коли поїсть, так? Да? Грубий, зелений, великий. Він подобається тобі? Та я думаю, що ні. Злюка. Як ви думаєте, хто сьогодні подарить найменшу кількість грошей на хрестинах? Думаю, хрещений. Я. Багато хто. Під яку пісню Тимофій найкраще засинає? Де спаситель? Горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла. Під Меловін. Танцуй, тьотя, а-тя-тя. Де спаситель? Що батьки Тимофія зроблять в кінці цього свята? Як вони будуть себе поводити? Слава Богу. Спати. Полегшення. Скоріше всього, що полегшення моральне і етичне. Скажіть, будь ласка, цікаве, нове, а головне, оригінальне привітання для нашого Тимофія. Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Бажаємо нашому Тимофію всього найкращого та відносимось до життя тільки з гумором.